Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про топ-7 питань, які виникають у зв'язку зі сплатою аліментів під час воєнного стану. І так, питання номер 1. Чи треба під час воєнного стану сплачувати аліменти? Відповідь однозначна. Так, треба. Жодних змін до норм чинного законодавства внесено не було. Ваша дитина під час воєнного стану, так як і в мирний час, заслуговує на задоволення своїх першочергових потреб, пов'язаних в їжі, одязі, і такі аліменти сплачувати потрібно. Питання номер 2. Чи змінюється розмір аліментів під час оголошеного воєнного стану? Мінімальний розмір аліментів встановлюється Законом України про державний бюджет на відповідний рік. В цьому законі міститься положення щодо прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Мінімальним розміром аліментів, який сплачує той з батьків, що проживає окремо від дитини, є половина цього розміру. Питання номер 3. Якщо особа втратила роботу, то чи треба їй сплачувати аліменти в цьому випадку? Відповідь однозначна. Так, треба. Сплата чи несплата аліментів жодним чином не прив'язується до того, чи має платник аліментів офіційне місце роботи чи ні. Якщо таке місце роботи було втрачено, то заборгованість по аліментам буде нараховуватись, виходячи із середнього заробітку тієї адміністративно-територіальної одиниці, де перебуває такий платник аліментів. Питання номер 4. Чи можна вирішити всі нюанси, пов'язані зі сплатою аліментів в добровільному порядку? Тут відповідь однозначна. Так, можна. І існує 3 способи вирішення цього питання. Спосіб номер 1. Коли особа, платник аліментів, звертається до бухгалтерії підприємства, де вона працює із заявою щодо того, що вона бажає, щоб з її доходу добровільно вираховувалась певна грошова сума, яка перераховувалась на рахунок отримувача аліментів, в рахунок виконання своїх аліментних зобов'язань. Варіант номер 2. Між батьками дитини укладається нотаріально посвідчений договір щодо утримання такої дитини. В цьому договорі чітко передбачена та сума, яку той з батьків, хто проживає окремо від дитини, буде сплачувати кожного місяця на її утримання. І варіант номер 3. Той з батьків, хто проживає окремо від дитини, має право укласти нотаріально посвідчений договір щодо цінного подарунку в рахунок сплати аліментів за наступні періоди. Таким цінним подарунком може бути машина, квартира, земельна ділянка або будь-який інший цінний подарунок. Відповідно, обов'язок щодо сплати аліментів в цьому випадку припиняється. Питання номер 5. Чи зобов'язані військовослужбовці сплачувати аліменти під час оголошеного воєнного стану? Відповідь однозначна. Так, зобов'язані. Причому сума аліментів вираховується з усіх сум матеріального забезпечення, яке отримують військовослужбовці, окрім разових виплат. Питання номер 6. Якщо платник аліментів не виконує або неналежним чином виконує свої аліментні зобов'язання, чи можна з нього стягнути пеню? Так, відповідь однозначна – можна. Але ця пеня не буде нараховуватись автоматично. Треба звертатися до суду з відповідною позовною заявою, в якій передбачати розрахунок такої суми пені, яка в майбутньому може бути стягнута із платника аліментів. І питання номер 7. Чи можуть застосовуватися до особи, яка не сплачує аліменти під час воєнного стану, інші санкції, передбачені нормами чинного законодавства, зокрема адміністративна або кримінальна відповідальність? Відповідь однозначна. Так, можуть.